Привітати нинішніх солдатів зі святом 9 травня вирішили вінницькі волонтери. Організували акцію «Разом до перемоги». До неї приєднались підприємства, навчальні заклади міста та всі, кому не байдужа доля захисників. Допомагали грішми, продовольством, речами, необхідними на фронті. Ми допомогли цим хлопцям запчастинами для автомобілів, на суму більше 20 тисяч. Ми закупили на суму понад 10 тисяч берців одягу. От самого необхідного того, що для хлопців на передовій, тому що міжсезоння показало, що дійсно це проблема. От літні берці, літній одяг. Не обходиться передача на схід і без смаколиків. Нагодувати домашніми стравами військових вже вкотре беруться вінницькі кулінарні бджілки. Приготовили і голубчики, і налісники з сиром, і з картоплею, і зробили рибку, зафарширували, замарінували. Всі печива, тортики, все зроблено домашні, колбасочка, сальце. Від цього серця нашим хлопцям, щоб вони порадували цей день. Серед тих, хто вирішив долучитись до акції, і педагогічний коледж. Тамтешнім студентам вдалося зібрати 2,5 тисячі гривень, викладачам – 1000. На них і підготували для захисників передачу. Одяг, тобто нижню білизну, також ми закупили цигарки, ще ми закуповували одноразовий посуд, який необхідний для наших бійців. Акцію «Разом до перемоги» вінницький батальйон волонтерів планує зробити постійною, адже хлопцям в зоні АТО не обійтись без підтримки земляків, які про них піклуються. Ми за них дуже переживаємо, щоб повертатися живими. І вони, щоб захищали нас, і ми їх чекаємо живих. Повертайтесь живими. Вероніка Кордон, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал «Еверест».